Його очі вже нічого не бачать, але ще можуть плакати від емоцій. У хаті сторічного ювіляра Федора Мирончука гості ледь вміщаються. Тут і чиновники, і односельці, усі з квітами та подарунками. Свої слова вітання надіслав і президент. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Я винен в тому, що я, напевно, перший раз приїхав, перший раз в цій хаті. Я був перший, але не останній. Я буду сюди заїжджати. Слава Богу, що в нього є достойний син, який допомагає йому жити. Вже, напевно, вік людини не малий. Якщо тільки буде якась можливість, якась буде потреба допомогти цій людині, ми обов'язково щось допоможемо. За 100 років куди тільки доля не закидала Федора Мирончука. Із 38-го до початку війни працював у районному фінвідділі. Потім був відправлений на фронт, але після розгрому його полку потрапив до Рівного. Згодом очолив фінансовий відділ Корицької районної управи повстанців. Невдовзі його впіймали німці і забрали воювати на їх боці, але від недруга чоловіку вдалося втекти. Після цього Федір Адамович знову потрапив до лав Червоної армії, але і звідти утік. Згодом був арешт НКВС і суд за зраду батьківщині та співпрацю з УПА. Ми з мамою приїхали, і там, де зараз головний корпус водного інституту напроти тюрми, ми стояли, і їх вивели з суду. І батько сміється, показує такого на руках. Я кажу: мама, що таке? Мені 6 років було. Каже, то каже сину, каже, татові 10 років дали. Він тішиться, що так мало. У таборах на півночі Росії Федір Адамович теж був затребуваний як бухгалтер. Тому, каже, і пощастило хоч трохи зберегти здоров'я. На свій поважний ювілей він побажав здоров'я не собі, а тим, хто є справжніми, а не лукавими патріотами України. Я прожив чесно. Я ніколи не звернув ні наліво, ні направо. Ішов своєю прямою дорогою. Яка б вона була і тяжка, я її не минав, ішов і пережив усе. І слава Богу, що я дождав України. І думаю, що ще дожду, що вона буде справжньою державою. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».